уже красне сонечко припекло, припекло. Ясне щире золотко розлило, розлило. На вулиці струмені буркотять, буркотять. Журавлі курликають, та й летять, та й летять. Засиніли проліски у ліску, швидко буде українська землинка, вся в вінку, вся в вінку. У Новоселівці знову лунають веснянки. Це вже традиція. З року в рік на осонні бабуся Франя після довгої зими віншує тепло, приліт птахів у село. Підспівують вельми поважні солістці учні, котрі ходять до неї по науку. Уроки народознавства б не мали стільки барв для місцевих школярів, якби у них не було живої легенди Поділля, заслуженого майстра народної творчості України Єфросинії Міщенко, Фросини Іванівни або ж просто бабці Франі. Вона і старовинні пісні знає, і свої складає. А що очі бачать, а руки візьмуть, неодмінно здивує усіх. Квіток можна наробити повну хату. І образи поквічати, і в хаті на столі поскладати. Красиво праздник зустрічати. Чи то 1 мая, чи то Новий рік, чи то Рождество Христове. І все буде в квітках вашими кукурузями. І вони не в'януть. Раніше не було ні бумаги, ні нічого не було. А людина ж хоче як свято прибрати в хаті, чи образи поквічати, чи на столі поставити, де куті там, чи як Пасха, то нехай буде в нас букет. То з чого ж зробити? Але я топлю грубі, а мама каже, оце мені цього відривайте, зробимо матрас із цього. Слышся. А я кажу, та й на що той матрас? А я зроблю радовину, вона ткаля була. А я зроблю радовину і наб'ємо його і будемо на ньому ночувати. Не було ж так, як зараз ми пани. Ми зараз пани. А тоді бідні трудяги були. Більше нічого. То я нарихтувала цього, подивилася, воно таке м'ягеньке, таке славне, як бумага. Роблю квіточки, роблю, роблю. Та й кажу, мам, дивіться, яка розочка. А мама каже, роби, поквічаємо образи. Та й буде гарно в хаті в день свято зустрічати. Я не робила тих квіток. Мама казала, то тепер поквічай, я туди не полізу. А я ж мартишка мала, скрізь полізла, поквічала, барвінку нарвала у беремок. Одна квітка – барвінку пучок, одна квітка – барвінку пучок. Я вам кажу, таке гарне свято. Заходиш у хату, барвінок пахне, зеленіє, а ці квітки свіжі, білі, гарні такі. Заходить сусіда до нас, принесла маленьку пасочку. А така відрада, що вона принесла, так, а це хто таких квіток вам купив? Вона каже, а це Франя наробила. А де вона бумаги такої взяла? А мама каже, а вона з кукурузиня наробила. То це кукурузиня? Да, каже, ой, у мене є цього кукурузиня, нароби, ну мені таких квіток. Я собі поквічаю його образи, так зроблю, як це ти зробила собі. Я тобі дам миску пшона. Боже, як мені було відрадно, я ночі не спала, я робила квітки, щоб пшона дала, бо мама зварить кулішик. Найсокровенніше у Фросини Іванівни – її майстерня. І дарма, що молоді роки відцвіли, як квіти в осінньому лузі, на який життя пригнало старість, але людська душа, мов дитя, що бачить, те й просить. У Бубнівській школі є кімната-музей Фросини Міщенко. Майже всі її експонати – речі заслуженої майстрині. Найголовніші тут гончарні вироби, що вийшли у світ з рук Фросини Іванівни. Неповторний асортимент посуду, іграшок, своєрідний почерк у формах, кольорі, малюнку. І все це рукотворне диво з подільської глини створює той настрій, який вирізняє українську кераміку. Завдячуючи Фросині Іванівні, ми можемо кожного дня споглядати цю красу. Тут є від глечиків і до тарілок, і дитина може дивитися на побут українського народу, скрині, ліжка, які були вишиті, простирадла. Все це є тим нашим українським, чим ми можемо гордитися кожного дня.
Невеличка кімната, а в ній велична історія поселення в Гайсинському районі на берегах Собу, де спокон віків жили гончарі і ліпили такий посуд, що і за черепки від нього не соромно. Талант Фросини Міщенко теж на тій глині замішаний, яку предки в урочищах добували і гартували вогнем. Все, що знаходиться у нашій кімнаті, це витвори самої майстрині. Тут ми можемо знайти з вами і її гончарні вироби, тут можемо ми знайти її рукоділля, вишиванку. Ми бачимо дівоче вбрання, яке дівчата завжди вишивали своїми руками, коли йшли до шлюбу. Тут ми знайдемо з вами і вишені її простирадла, скатерочки різні. Коли заходиш у цю кімнату, дійсно все віє ось чимось незвичним. Дух самої Фросини Іванівни не завжди побутує тут серед нас. І коли діти маленьке, ось це молоде покоління приходять у цю кімнату, незвичну для них, бо такого зараз ніде не знайдеш, що є у нашій кімнаті, все це надихає ось тою любові до своєї держави, до нашої України. Автобіографія Фросини Міщенко довга, як життя жінки-гончара з Вінниччини. Починається словами: «Історія моя дуже проста. Народилася на Гончарівці, тепер Новоселівка, року 1926-го, 7 липня. А далі, пише жінка, як з 2 років жила без батька, як бідувала мама, в котрої ще був старшенький син Степан. Не біографія, а справжня повість з датами, подіями навколо них, сльозами, скупими радощами, людьми, котрі оточували маленьку Франю і знану Єфросинію Іванівну». Спогади, записані в учнівському зошиті, доповнюються в музеї малюнками самобутньої художниці, фотографіями молодих літ Фросини Міщенко. А також її дядьків по мамі, Якима і Якова Герасименків, гончарні вироби яких в 30-х роках минулого століття експонувалися на виставках народного мистецтва в Англії, Німеччині, Франції, Чехії, Америці. Спогади про Фросину Міщенко з часом для музею напишуть і її учні, серед яких заслужений майстер народної творчості Тетяна Шпак. Для того, щоб зробити свистульку, ми беремо грудочку глини, скачуємо з неї шарик такий, потім робимо ніби скорлупку, ніби ліпимо на вареничок. Заліпили вареничок, загладили гарненько тако. Не робимо оці зубчики, як варенику, а тако загладили, загладили. Тоді один кінець придавили, витягнули сюди до гори, а другий хвостик сюди витягаємо. Тоді чіпляємо дзьобик, чіпляємо грибінчик. А в своїй майстерні бабця Франя крутить круг. Холод з глини втік, місиво рук слухається, ніжне таке, як листя молодої мяти. 90 років, а вона ще за станок їздить. Ой, Боже, ти мій милий, не можна, а здушити треба. А я ж робила 100 штук, норма. І мисочка, і вазончик, це вже вкласти в вазончик сюди можна покласти. А то набрати земельки, посадити такої. З глини можна робити всяку всячину. Як я не зріжу, то ти не приймеш. А тепер такого, як я вже зрізала, то тепер вже можна прийняти. Вона ж може склеїтись, бо вона ж глина. А я її тако, о, руками, бачите, я беру тако, о, о. Треба зробити ободочку таку саме перед, а тоді кривулюшку таку робиш. А ця біленька, це я хочу ромашечку зробити, так? Да? Треба її сколотити, бо вона сідає, вона ми послоїли, вона сіла. Оце осередочок треба покласти тут тако. На оглядини до Фросини Іванівни свої вироби з глини носять школярі. Цього разу прийшли зі свистунцями, що бабця Франя поставила пташечкам голос. Глиною дуже важко. Спочатку я поки привикла з неї всяко робити. Перша моя робота це був грибок. Потім я зрозуміла, що я можу з неї щось робити. Хист у мене пішов. І я займалася з Фросиною Іванівною. Це вже 4-й рік. І ось я зробила 2 таких пташки. Ось це вчорашня пташка, вона ще свище. А ось сьогоднішня. І ще не свище поки. Це мій перший півник, можна сказати, бо я ще не робив. Нормально так, красиво виходить. Першу пташечку зліпив і другокласник Олег Білоус. А ще хоче хлопчик посуд робити. Я хотів сісти за ху, зробити мишку. І не можу. Я думаю, часом навчуся робити мішки і горщики. І миски, і горщики з бубнівської чи новоселівської глини обов'язково з'являться в Олега, бо є у хлопчика бажання їх зліпити.
посадити у піч і пороздавати людям, занести до сільського клубу, де керамічні вироби і на сцені, і в кімнатах. А ще залишити в музеї садибі братів Герасименків. У Новоселівському музеї, а це мазанка під соломою, точнісінько така, яку малюють у дитячих книжечках, Олег був з класом на екскурсії. У хаті, якій понад 100 років, чого тільки немає. Таких баньок, гладущиків, слоїків, вареничниць із червоної глини, куманців, розмальованих мисок, які мандрували в свій час по світу, у жодному магазині не побачиш. Бубнівка здавна славилася мисками, тому що миски, таких як бубнівці мисок, не було ніде. Наряду з мисками використовувались також і друшляки. Робились великі ємності, такі бочки, в які зберігали рідину, вишняк, сливняк, що де в кого було. Використовувалась також така посуда, утилітарна, це яка випалена один раз. Це використовувались горшки. Горшки були маленькі, були великі, горнята були для сім'ї. Також використовувались ритуальні миски, такі поставці, які зовні розписувались, а всередині ні. Використовувались вони для куті і для колива. Отакі великі миски були для миття дівчатам голови. На виставках у Парижі, Лондоні 1936 року роботи українських гончарів, братів Герасименків, котрі працювали на той час при школі Києво-Печерської лаври, були вищої проби. Золоті медалі за них дісталися Якиму і Якову. А починали крутити круг заслужені майстри народної творчості України у Новоселівці, селі, де, кажуть місцеві жителі, гончарний круг крутиться з тих пір, як крутиться земля. Так чи не так, але глини тут багато викопали. Бо вже за графа Потоцького і череп'яні покрівлі з неї робили, і водогінні труби, і зерновики. Відомий майстер Андрій Гончар, котрий прожив 103 роки і похований у дворі біля дерев'яного храму, який збудував для села без жодного цвяха, уже у 18 столітті застосовував у роботі поливу і розпис. Його учнем був Агафон, батько Якима та Якова. У них вже вчилася Фросина Міщенко, а у неї Тетяна Шпак. Ми продовжуємо зберігати традиції новоселівських майстрів, бубнівських майстрів. Вони використовували три кольори, і я стараюсь використовувати три кольори, але їхні орнаменти для нас як азбука. І я кожен раз, якщо я розписую щось, я стараюсь додати якийсь елемент від себе. Гончарні вироби у сільському музеї майстрів різних поколінь – неоціненна спадщина нашого, українського, рідного серцю. У Бубнівці і Новоселівці в кожній хаті є кераміка гончарів-односельців. Вона вже стала оберегом, бо кожен глек пам'ятає свого творця. А гончарів, як і бжолярів, недобрих не буває. Так у світі повелося. Роботами, які пам'ятають дядьків Герасименків, Фросина Міщенко дуже дорожить. Цей глечик, кажуть діти, мене вчив дід Яким. Він мені розказував, що роби, щоб гарна фігура була його. А як же його зробити, щоб вона була фігура? Це вже ж трудно, як я тут буду робити ножиком, а воно загинається і пропадає. А він мені каже, зроби дві частини. Оцього зроби такий горщик круглий, а тоді таку циліндровку зроби. А тоді поклади на двері, воно трошечки протрахне. А ти наміси такого глею, ріденького якогось того, на ножику, отак його, змастити тут того його і покласти його на станок, отцентрувати такого. Отцентрувала, клади це, друга частина, кладу я ще це, приклала, круті кругом, щоб його прикрутити. Прикрутила руками, притиснула такого, зробила. А тепер клади його легенько, витягни, зріж таку. То я це таку першу розпис зробила. Це вони мій дід яким зелене зробив краску, а це я сама зробила, розім'яла руками, просіділа, і це така краска червона. Не цурайтеся цієї глини, бо це не тільки, можна карнізи поробити, можна такі барани поробити, а тоді фіранку чіпити, барани дивляться на тебе. Це все можна робити. Красавиця, оця глина, це моя красавиця. Я ж тебе люблю, я хапаю і зразу мену в руках пом'яла, оце моя радість. Я візьму додому, набрала в торбинку, принесла додому. Зробила до такого лева. І зробила лева. Ноги, правда, курячі. Звір незвичний, але дітям подобається. Скільки чудернацьких іграшок нафантазувала Фросина Іванівна. А скільки посуду. З ліку збилася вже давно. А до Києва стало
шлях простелити. До Києва стала бабуйно Москви. Наїхали ковці з бару, стали турувати. Дають мені 4 гроші, я не хочу брати. Дають мені 4 гроші, я не хочу брати. Дають мені 4 гроші, я не хочу брати. Хоче гончариха 100 доларів взяти. Хоче гончариха 100 доларів взяти. Любить Фросина Іванівна глину, любить пісню, а найбільше людей. У житті у неї всього було: голодні роки, війна, допомога партизанам, важка робота на цукроварні, нелегша в керамічній артілі. Але в тендітної жінки стільки любові, що для всього світу ладна небо прихилити. І всіх спасала, спасай і нас, всього миру християнського, і всю Україну нашу. Я хочу, щоб був мир, щоб люди жили благополучно, не боялися тої стрілянини, що стріляють. Як люди мучаться, Господи, дай Боже мир. Весна завжди з надією. Земля чекає цвіту, людина того спокою, в якому ростуть діти, гніздяться лелеки і ліпляться горщики. Крутиться гончарний круг, скільки з нього зійшло виробів і скільки ще зійде на радість людям. Ви дивилися програму «Теореми буття», зустрінемося за тиждень у цій же порі.